Бо це завжди особливе свято, оповите таємничістю, навіть містикою. У ці дні ми традиційно спілкуємося з главами українських християнських церков. Наразі наша розмова з главою української греко-католицької церкви блаженнішим Святославом. Христос народився. Славімо його. Ваше блаженство, от святкування Різдва в українців це щось таке завжди особливе. Так, от мало в яких народів, мабуть, є стільки традицій на це свято, і скільки їх існує у нас. Але от найголовніше, що це завжди було родинне свято, так сімейне, домашнє. Ви на це також звернули увагу, вітаючи українців із цим святом. А чому от власне у нас в Україні це свято сприймається як така тиха? Особлива сімейна подія позбавлена цієї вуличної суєти, такого знаєте, публічного галусу. От, з чим це пов'язано і які глибокі корні це має? Я думаю, що це пов'язане із своїм таїнством народження нашого Спасителя. Цікаво, що Бог захотів народитися в сімейному колі. Тобто, десь, можливо, таїнство народження Спасителя. Показує нам гідність і покликання сім'ї, родини. Христос, Син Божий, який став сином людським у своєму народженні по плоті, Він отримав Матір, Богородицю так? і опікуна святого Йосифа. Те святе сімейство властиво є такою, я би сказав, іконою тої родини, тої сім'ї, яку ми називаємо первинною клітиною людського суспільства, тому що сім'я була заснована ще перед тим, ніж повстали такі інші види людської організації чи співжиття, як народи, держави, етноси і так далі. Я думаю, що те народження Христа в таких обставинах, воно показує, що перш за все ми повинні прийняти нашого Спасителя до того найінтимнішого, найглибшого закутку нашого особистого буття. А ми бачимо, що сім'я це є оазис людської гідності, там, де людське життя народжується, дає природній такий. Природнє середовище, де те життя справді може розвиватися і може жити. Тому це є справді сімейне свято, бо ми бачимо, що сьогодні сучасне людство ставить під знак запитання, саме існування інституції сім'ї як такої. А у Різдві нам Христос сам відповідає на це питання, показує, що сім'я це є вірний. Плідний союз любові між чоловіком і жінкою. Інші види людського співжиття не можуть бути названі сім'єю, як тільки ось та клітина, де чоловік і жінка в любові дають початок новому людському життю. Тому з такого людського боку Різдво це є сімейне свято. Але є теж і Божа сторона цього свята. Це є Вияв величезної Божої любові до людини, що Бог настільки полюбив людину, що в неї воплотився. Ми бачимо тут єднальний такий характер любові, тому що той, хто любить, завжди прагне поєднатися з тим, кого він любить. І ось Бог між нами, з нами Бог співаємо ми у Різдві. Для українських християн, мабуть, найбільш грандіозною подією. Стало утворення помісної православної церкви, так а який вплив оця подія, на вашу думку, створення помісної української православної церкви матиме на увесь християнський світ, і в тому числі на подальші геополітичні процеси світові? Ну, найперше дозвольте мені привітати усіх наших православних братів з цією безперевішеною історичною подією. На яку, можливо, чекало наше суспільство, зокрема, православна спільнота упродовж століть. І матірня церква Древнього Константинополя зробила великий крок на зустріч зі своїм дітям в Україні. Яке значення матиме ця подія на майбутнє? Думаю, що ми до кінця сьогодні ще не усвідомлюємо. Але то, що вона буде мати значний вплив, це сьогодні є очевидне. Я думаю, що тут вже можна добачити кілька таких вимірів чи рівнів цього впливу. Найперше, я думаю, що сьогодні спадкоємці Київського християнства в Україні, православні, греко-католики, справді. Зможуть краще пізнати свою тотожність, ким ми є як діти цієї київської церкви. Ми сьогодні зможемо відкрити правду про наше коріння, тому що дуже часто ця історія древнього київського християнства вона або була замовчувана, або була зманіпульована в угоду тим чи іншим імперським геополітичним інтересам і перетворена на ідеологію. А так, сьогодні міфи зникають, може, через те комусь буде боляче, але може показатися правда про наше християнське київське коріння. Ми не можемо історію змінити, але ми можемо збудувати майбутнє. І тому ось це визнання. Матері церкви, що її київська дочка дозріла для того, щоби бути самостійною, автокефальною церквою, перш за все, в православному контексті розуміння цього, цього поняття, є дуже важливо. Це є знак зрілості, знак того, що ми не просто можемо пізнати своє коріння, але ми отримаємо нову нагоду, нову можливість його розвивати. Бо очевидно, що. Цей законодавчий акт, цей томос, про який так багато говориться, не є якоюсь ну, магічною карткою, так? якимось не знаю, актом чи чарівною паличкою, яка вирішить ці проблеми. Ні. Це є тільки нова добра нагода, нова можливість для того, щоб свобідно розвиватися. Нова можливість будувати контакти як всередині українського суспільства, так і на міжнародному рівні. Я думаю, що це є нова можливість, перш за все, перейти до нового, більш глибокого і якісного церковного буття. Бо і думаю, що українське суспільство сьогодні чекає, що християнські церкви зможуть дати відповідь на сучасні потреби і пошуки. Які нуртують у серцях нашого народу. Не зміна вивізки, але зміна суті церковного боття є те, чого ви сьогодні очікують наші вірні. І недаремно святий папа Іван Павло ІІ називав Україну лабораторією екумінізму. Отож, це теж нові можливості, нові якості для пошуку шляхів. До відновлення єдності між християнами, зокрема, відновлення єдності між нами, церквами київської християнської традиції. Але так само я думаю, що це є дуже гарна нагода на кінець вийти з внутрішньої ізоляції і заговорити потужним голосом до світового християнства. І тут я сподіваюся, що і греко-католицька церква, і наша православна церква, сестра ми будемо разом одним і єдиним голосом говорити правду, правду про Україну, правду про наші болі і страждання, але теж правду про наші надії і сподівання, які можуть бути теж світлом надії для широкого загалу і для цілого людства. Ваше блаженство, от якраз в цьому контексті я хотів запитати, як по-вашому, чи є от реальний конкретний зв'язок між нашою українською християнською єдністю і перемогою над московським агресором? Я думаю, що безперечно є. Чому? Тому що тоді, коли ми зростаємо в внутрішній єдності, Єдності, яка консолідує, скажімо, наш народ, усуває ті лінії роздорів, розколів чи поділів, які є між нами, ми стаємо сильнішими. Але я думаю, що ми в нашому християнському єднанні, в тому екомунічному русі, мусимо поставити собі чіткі пріоритети. Тобто, ми хочемо шукати шляхів екуменічного єднання, перш за все, тому що ми є християнами. Отож, християнська єдність може стати необхідною платформою для єдності народної, єдності суспільної, єдності державної. І тоді, безперечно, ми зможемо протистояти всім тим зовнішнім, скажімо, силам, які намагаються знищити. І нашу церковну національну тотожність, а також знищити нашу з вами державність, ту соборність українського народу століття відновлення, якої ми так урочисто будемо святкувати у цьому році. От під час зустрічі з предстоятелем Православної церкви України митрополитом Епіфанієм, яка відбулася одразу після об'єднавчого собору, ви, як було повідомлено в засобах масової інформації, домовилися розробити дорожню карту поглиблення відносин між церквами, так, у різних сферах. От е, я хотів би вас запитати: от як ви взагалі бачите у перспективі, е, щоб як повинна виглядати оця от єдність між Українською греко-католицькою церквою і е, православною церквою? Як ми знаємо, все ж таки? Духовний центр греко-католицької церкви знаходиться у Ватикані, православної церкви, знаходиться у Константинополі. І Ще знову ж таки пригадуємо покійний Любомир Гузар мріяв про те, щоб ця от Київська церква, от вона одночасно була в єдності і з Римом, і з Константинополем. Так, але от нещодавно я почув міркування з цього приводу архимандрита Кирила Говоруна. Так, от він цю ідею. Євхаристичного спілкування так, взаємного, він називає цю ідею утопічною. От як ви все ж таки ставитеся до перспективи такого, знаєте, реального єднання? Ну, е якщо, скажімо, перспектива е е відновлення єдності між усіма християнами, якщо заповідь Христа да всі єдино будуть є утопічною. Ну, тоді і утопічному є перспектива, скажімо, відновлення єдності між католицькою і православною гілками єдиної Київської церкви. Я так не вважаю, що вона є утопічною. Навпаки, це є гарна радісна перспектива, тому що увесь християнський світ, зокрема, його католицька і православна, скажімо, спільноти, сьогодні шукають тих шляхів до єдності. Відбувається на вселенському рівні цей діалог, невтомна праця для того, щоб цю єдність відновити. І ця єдність, перш за все, є, має бути і буде єдністю Євхаристійного сопричастя. Не йдеться так про відновлення якихось структур чи перепідчинення одної церкви іншому. А найвищим знаком церковної єдності це є можливість споживати разом тіло і кров нашого Спасителя. Тайна Євхаристії є найвищим знаком єдності церковної спільноти. Тому, властиво, коли йдеться про пошук відновлення єдності так, між християнами, йдеться про відновлення єдності у вірі, а відтак у її вираженні в е е е е літургійному житті. Тому бачите, коли хтось розриває цю єдність, він розриває євхаристійне в супричастя. Ми бачимо, що сталося тепер між Москвою і Константинополем після того історичного рішення нашої матері Церкви. Я теж би хотів вас поправити для української автокефальної православної церкви, помісної, яка ось тепер народилася, її центром. Не є Константинопль, але Київ. Так само для Української греко-католицької церкви її центром є Київ. Очевидно, що ми перебуваємо у Сопричасті. Греко-католицька церква, як один з елементів своєї ідентичності, плекає єдність з наступником апостола Петра, як це було в першому тисячолітті. Так само ми бачимо, що новонароджена, українська помісна православна церква, яка, так розумію, отримує от цей весь потенціал можливості самоурядування, як автокефальна церква, вона перебуватиме в супричасті з Константинопольським патріархатом і теж буде входити в супричасті з усіма іншими помісними церквами. Але саме через те, що справді наш центр є тут, у Києві поможе нам справді перейти на новий рівень і пошуку єдності, і, скажімо так, шукання всього того, що нас єднає, є кілька рівнів, про які ми вже домовилися. З його блаженством Епіфанієм, і про над якими ми хочемо працювати навіть у вигляді цієї дорожньої карти, про якому він про яку він згадує. Ну, найперше, ми хочемо разом досліджувати нашу спільну спадщину київського християнства. Бо так сталося історично, що греко католицька церква часто в історії попадала під західні впливи, зокрема латинської церкви. Православна церква попадала під впливи московські, тобто під впливи цієї славнозвісної чи сумнозвісної ніконовської реформи, яка виражається теж в певних обрядових моментах і так далі. Отож, нам потрібно із одного і з другого боку шукати, а що є київського сьогодні в нашому житті, це досліджувати і це відновлювати. Тут йдеться про розвиток богословської традиції, йдеться про е, е, розвиток, е, скажімо теж, душпастрицького нашого служіння. Тобто, е, ми можемо сказати, що одна річ є об'єднання, а інша річ є єднання. У тих. Багатьох справах в тій дорожній карті ми вже можемо єднатися. Я сподіваюся, що теж наша церква, сестра, яка тепер утримуватиме міжнародне визнання, вона влучиться у цей вселенський рух пошуку єдності церкви, яка сьогодні існує на вселенському рівні, з православного боку очолює цей процес вселенський патріарх. А з католицького боку римська апостольська столиця. До речі, після тих всіх, скажімо, намірів дати українській православній церкві автокефалію, Москва вийшла з цього екуменічного діалогу. Але я думаю, що українська церква мусить до нього активно входити, мусить активно долучатися до цього руху. І тоді в Україні ми побачимо його реальні плоди. Бо ніхто як українці справді очікують вселенського єднання церков. Оше блаженство, Українська греко-католицька церква доводить, що переймається також досить серйозною соціально політичними процесами, які відбуваються в нашій країні. От, зокрема, пригадаю, що на національному форумі Трансформація України ви представляли пам'ятку виборця, так яка має служити свого роду таким моральним орієнтиром для наступних президентських виборів в Україні. Вже тобто ми знаємо, що будь-які вибори в Україні це завжди процеси, які, скажімо, так, єдності не сприяють. Так, оскільки ми сьогодні програму все ж таки більше про єдність говоримо, то які вони, оці от моральні орієнтири, які... Греко-католицька церква пропонує виборцям, які підуть на вибори. Як людям, врешті-от розібратися в різних цих виборчих програмах, як відділити зерна від полови, знаєте, клоунів від державників, врешті-решт. На що от християнин повинен звертати найбільшу увагу, щоб не стати гармат гарматним м'ясом у цих наступних чергових виборчих перегонів? Ну, ми ще весною минулого року. Оголосили у нашій церкві рік молитви за чесні і справедливі вибори, президентські і парламентські 2019 року. І ми звернулися до наших вірних, ми, як синод єпископів нашої церкви, з окремим посланням з цього приводу, де ми вже даємо певні орієнтири. І ми застерігаємо від певних. Я би сказав, дуже небезпечних явищ, які вже десь можна було добачити в той час. Найперше, ми застерігаємо від популізму, бо бачимо, що сьогодні багато політиків, ну прямо як новоявлені месії, переконують народ, що, начебто, в кишені мають чарівну паличку, одним порохом якої без особистого зусилля. Навіть певної жертви і болю з боку нашого народу можна всі проблеми розв'язати. І ми сказали: не вірте таким людям, не вірте таким політикам, бо це щось, що зруйнує нашу державність, тому що ті популісти вони говорять гарні слова, а навіть не будуть одним пальцем рухати, щоб ті свої обіцянки справді здійснити. Друга небезпека, про яку ми в нашому посланні говоримо, це є небезпека насилля, насилля всередині нашої країни, небезпека при помочі різного роду закликів до насильства як інструменту політичної боротьби прийти до влади. Ми бачимо, що такого типу дії вони можуть просто знищити українську державу, яка сьогодні перебуває у стані війни. І протистояння із зовнішнім агресором. Ми також наголошуємо на те, що кожен, хто сьогодні хоче мати довір'я в українському народові, має служити спільному благу. не переслідувати якісь вузькопартійні лобістські, приватні інтереси, не йти до влади за власної вигоди і наживи. А йти для того, щоб послужити спільному благу. Це має бути найважливіша цінність для політика. Тому що коли хтось приходить до влади, він мусить розуміти, що він має послужити всім, не тільки тим, хто його привів до, цього, до цієї влади, але навіть своїм політичним опонентам. Той, хто сьогодні хоче послужити. Українській державності має стати вище своїх приватних політичних інтересів, своїх приватних, часто економічних, олігархічних різного роду вигодам. Він має стати понад власним для того, щоб послужити для спільного. І очевидно, що на цей наш заклик наші міряни щедро відгукнулися. У вересні місяці минулого року відбувся у Києві третій всеукраїнський з'їзд наших мир'ян. І саме наші мир'яни поставили як такий орієнтир ще одну вимогу. Саме наші мир'яни будуть запитувати, наскільки наші політики, які хочуть іти до влади, є здатні захищати святість людського життя і гідність людської особи. Від. Зачаття до природньої смерті, і наскільки ці політики будуть захищати сімейні цінності, захищати українську сім'ю як базову клітину нашого суспільства. І очевидно, що дуже важливим елементом, який е, будуть запитувати наші вірні в е, е, тих, хто хоче йти до влади, наскільки вони готові захищати незалежність України і зміцнювати її державність. Відповідно теж. Здійснювати певні реформи, які безправді допомогли нашій державі сповнити ці славні копенгагенські критерії, про які ось форум трансформації України багато говорив. Критерії, згідно яких ту чи іншу країну можна приймати до Європейського Союзу, до тої сім'ї європейських народів. Ось це є головні, скажімо, орієнтири, моральні орієнтири, які десь з одного боку наші власні. Дикі, а з іншого боку, віруюче серце нашого люду буде ставити до тих, хто буде брати участь у виборчих перегонах. Я сподіваюся, що з Божою помоччю, з Божою любов'ю ми зможемо успішно пережити цей час, і Україна тільки зміцниться цим, я би сказав, святом демократії. Але хочу закликати усіх наших слухачів. Бути свідомі власної особистої відповідальності за свою державу, якої ви не можете перекласти на політиків. І один із видів вашої особистої відповідальності це є участь у виборах. Прийдіть і голосуйте. А як не прийдете, ну, тоді не нарікайте, що хтось щидить не так, як би ви хотіли. Дуже дякую ваше блаженство за цю розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з главою Української греко-католицької церкви блаженнішим Святославом.